друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ситуація на фронті гостро-критична, і усім очевидно, що основна проблема, яка заважає досягнути перемоги у війні, безвідповідальність та некомпетентність. Ставка Верховного Головнокомандувача. Ми вміємо створювати інноваційні рішення на полі бою, але не можемо масштабувати вдалу роботу через відсутність централізованого управління на вищому рівні, пише журналіст Юрій Бутусов. Володимир Зеленський говорить про перемогу, але навіть не контролює виконання своїх розпоряджень. Найочевидніший приклад – дрони. Ми поступаємося у боєприпасах, артилерії, авіації, танках, кількості піхоти. Єдиний інструмент створення технологічної переваги – це дрони. Під тиском громадськості на третьому році війни ухвалено рішення про створення сил безпілотних систем, але реалізація досі відсутня. Вертикаль управління на створення повноважень новому командувачу не дали. За бюджет відповідає багато хто, а за кінцевими то збільшення кількості ліквідації окупантів та їх техніки наверху не відповідає ніхто, тому і всі проблеми, результати не цікаві. Тільки гроші найближчим часом. Більш детально напишу, як і через кого провалюється гучно проголошене створення сил безпілотних систем. Під тиском громадськості на третьому році війни ухвалено рішення про будівництво фортифікацій. Реалізація та сама примітивна. Там, де зараз піхота виживає під вогнем, ніяких змін немає, не постачаються готові бетонні конструкції, все робіть самі. Самі купуйте будівельні матеріали, самі купуйте техніку. Як будете виживати турботою своїх самих бійців, так і є. Росія набагато потужніше бутує та оздоблює свою лінію оборони, навіть знаходячись в наступі. Хоча у нас бюджет і піар виділені. Виготовлення боєприпасів там, де треба масштабувати, немає реалізації навіть на 10% від можливостей. Росія за останні 2 роки з нуля почала виробництво порохів з целюлози з деревини. А ми застосування військ як не було ніякого аналізу попередніх дій на рівні генералів та комбригів, так і немає. Як просувалися на посади командирів люди, які не розуміють сучасну тактику, воюють по карті, не є лідерами у колективі, які бездаро втрачають людей та техніку та не хочуть вчитися, а хочуть тільки робити звіти та доповіді, що у них все добре та контрольовано, так це і продовжується. І нікому наверху це не цікаво. Ми пишаємося нашими тактичними перемогами, героїзмом, майстерністю окремих воїнів, професійністю окремих командирів та військових частин. Все це є у нас у дуже багатьох місцях, тільки тому і тримається фронт вже 3-й рік. Але у масовій війні мобілізованих армій потрібно масштабування рішень та концентрації зусиль на рівні вищого військового та політичного керівництва. Якщо у нас менше людей, менше снарядів, бомба, якщо ми конкуруємо тільки у дронах, то створити перевагу ми можемо тільки завдяки кращому управлінню, організації та застосуванню. Щоб перемагати, не обов'язково бути більшим, але обов'язково треба випереджати. Але, на жаль, злочинна, моральна, інтелектуальна обмежена Росія на даний момент випереджає за швидкістю, за масштабом змін, за стратегічними рішеннями. Вільну, демократичну, інтелектуальну та морально потужну Україну. І якщо Зеленський не на словах, а на ділі хоче перемогти, а не розіграти з Путіним договірняк, то він має почати задумуватися та почати ухвалювати рішення, які дозволять Україні випереджати Росію у стратегічних рішеннях. Усі можливості є, але бажання щось змінювати у реальності у Зеленського досі не проглядається, пише журналіст Юрій Бутусов. В той же час на фоні цього очільник Азова Прокопенко повідомляє наступне. Петицію про розроблювання, розблокування, надання зброї та допомоги 12-й бригаді спеціального призначення Азов з боку США відхилено. Азов обороняв Маріуполь у 2022 році з обмеженими ресурсами та застарілими зразками озброєння. Це стало наслідком поправок в законах США, які діють з 2017 року та блокують надання зброї та забезпечення навчання або іншої допомоги для батальйону Азов. Попри те, що Азов неодноразово демонстрував свій професіоналізм та ефектність, поширення російської пропаганди продовжує сприяти обмеженню доступу до сучасної західної зброї 12-й бригаді Азова. Публікацію петиції, яка закликає політичне керівництво України докласти сил зусиль, аби поправку про заборону надання Азову американської зброї було вилучено з законів США про консолідальні асигнування, було відхилено. Сайт офіційного інтернет-представництва президента України двічі відхилив петицію. Азов довів кров'ю, що свій професіоналізм і рішучість у відбитті російської агресії. Бійці 12-ї бригади Азов щодня захищають цивілізований світ і потребують підтримки для отримання сучасного західного озброєння. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!